Ну а вінницькі майданівці знову пікетували прокуратуру. Вимагали відставки обласного прокурора В'ячеслава Соколова. Мовляв, за 2 місяці, що він при посаді, руху по справах, на які нарікали активісти, немає. Докладніше із місця події Ірина Дідух. До стін прокуратури пікетувальники прийшли не з пустими руками. Принесли поминальний вінок, розгорнули транспаранти, притягли навіть спалену автівку. Все, щоб нагадати посадовцям, Майдан тримає руку на пульсі. Наша єдина основна вимога – це відставка нині діючого прокурора Вінницької області Соколова. В зв'язку з тим, що він працює вже на посту прокурора близько 2 місяців, за ці 2 місяці не було порушено жодної кримінальної справи ні по суддях, ні по тих лікарях, які були звільнені, не були порушені кримінальні справи. Всі заяви, які подавалися до прокуратури, були оформлені як звернення, що є зовсім великою різницею, не були внесені до єдиного реєстру. На знак свого протесту планували спалити і опудало безчинства влади. На місце одразу ж виїхали рятувальники. Проте підпалу завадили правоохоронці. Це символічно опудало зла України. Корупції, брехні, підкупа, шахрайства, хабарництва. А в прокуратурі сидять ті люди, які поставлені ще за царювання Януковича, і які до цієї пори тут сидять, і вони покривають оце все зло. Прокурор області від мітингувальників не ховався. Вийшов і спробував поговорити. Хотів пояснити, як працює державна машина. От тільки слухати посадовця ніхто не прагнув. Сьогодні триває розслідування кримінального провадження за фактом відправки тітушок, організації виїздів на Київ. Виконано цілий ряд слідчих дій, великий об'єм роботи, оскільки в цьому процесі задіяні практично всі райони. Досліджуються обставини справи, встановлюються особи, вивчаються і встановлюється перелік суб'єктів-перевізників, з'ясовуються обставини. З мітингувальниками В'ячеслав Соколов провів майже 2 години, але компромісу так і не дійшли. Я не бачу підстав писати заяву, якщо така вимога буде поставлена мені у відповідному порядку керівництвом Генеральної прокуратури, оскільки якщо я неналежно організовую роботу, ну, я не буду заперечувати. Але повірте, що я сьогодні роблю все для того, щоб прокуратура Вінниччини працювала на людей і для людей. Але передбачені законом процедури пікетувальники трактують по-своєму. Вимагають негайних рішень, інакше обіцяють діяти за власним сценарієм. Яку роль у ньому відіграють автомобільні шини, що поскладали під прокуратурою, не пояснюють. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».